Моє вітання, 6:45 на СТВ, час перших фактів. Двоє молодих людей без патологій померли від коронавірусу у Львові. 23-річна вагітна жінка та 29-річний чоловік не були вакциновані. Завідувачка інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги Львова Наталія Матулінець у Фейсбук написала емоційний пост про те, що лікарям страшно, бо вони не можуть нічого зробити. За добу до лікарні потрапило 14 людей, серед них ніхто не пройшов щеплення. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців, які не хочуть вакцинуватися. Очільник держави повідомив, що 65% населення все ще не отримали жодної дози вакцини. Хоча медики здатні щепити по 400 тисяч громадян щодня. Нині в Україні є 10 мільйонів доз, готових до використання. Президент заявив, що всі, хто минулої доби помер від коронавірусу, не були вакциновані. За минулі два роки у боях на Донбасі загинуло 146 наших військових. За минулі дві доби від ковіду померло понад 1500 наших людей. За дві доби через вірус втратили в 10 разів більше, ніж за два роки війни. У своєму зверненні президент говорив і про російську загрозу. Кремль нині зосередив біля українських кордонів 100-тисячне військо. Зеленський заявив, що наші спецслужби та розвідка володіють повною інформацією про маневри ворога, а поведінка Кремля на восьмому році війни не дивує і не лякає Україну. На передовій три обстріли з боку російських найманців за минулу добу. Біля Причепилівки ворог стріляв з мінометів. В районі Катеринівки окупанти відкривали вогонь з кулеметів, а поблизу Широкіного гатили з гранатометів. Втрат серед українських захисників немає. Збройні сили відкривали вогонь у відповідь. А бойовики сьогодні пообіцяли відкрити прохід через КП «Станиця Луганська». Про це вони заявили під час засідання тристоронньої контактної групи, написав у Твіттер член української делегації Сергій Гармаш. Прохід, нагадаю, обмежили в жовтні, нібито через карантин. В'їзд та виїзд із території самопроголошеної ЛНР відбувався за попередньо погодженими з терористами списками. Держдеп Сполучених Штатів не вважає, що нині Росія використовує газ як зброю, заявив Ентоні Блінкен на спільному брифінгу з очільником МЗС України Дмитром Кулебою. За словами Блінкена, червона лінія – це повне припинення транзиту газу до Європи. Український дипломат з таким трактуванням не погодився. На думку Кулеби, енергетичний шантаж Росії – вже доказ використання блакитного палива як зброї. Блінкен пообіцяв Україні нове фінансування у сфері безпеки та летального озброєння в рамках нової хартії стратегічного партнерства. Це документ, який закладає основи співпраці між двома країнами на наступні 10 років. Основні напрямки – безпековий, енергетичний та економічний. Ентоні Блінкен також застеріг Росію не робити серйозних помилок на зразок нового вторгнення в Україну. Ми стурбовані повідомленням про військові маневри Росії поблизу українських кордонів. І, як завжди, дуже уважно стежимо за регіоном. Ми ясно даємо зрозуміти, будь-які агресивні дії чи ескалація конфлікту будуть серйозною проблемою і для Сполучених Штатів. Дуже важливо, щоб Сполучені Штати підтримували Україну у наших зусиллях захистити суверенітет і територіальну цілісність перед обличчям російської агресії. Ми вдячні за готовність розширити співпрацю з Україною. Поліцейські затримали чоловіка, який побив продюсера гурту «Казка» Миколу Журавльова. Вони затримали чоловіка, і йому 36 років, і загрожує йому 8 років тюрми, повідомила столична прокуратура. Конфлікт стався цієї суботи. Журавльов попросив сусідів, які гучно відпочивали, поводити себе тихіше. Підозрюваний у відповідь вдарив музиканта у скроню. Журавльов зараз у лікарні, у нього діагностували перелом черепа та носа. Купання в отруйній піні. Так віряни в Індії відзначають свято на честь Бога Сонця. Ритуал передбачає умивання у водах річки Джамна поблизу Делі. Але поверхню води вкриває шар токсичної брудної піни. Це суміш стічних вод і промислових відходів. Вона містить велику кількість аміаку і фосфатів, що може призвести до респіраторних і шкірних захворювань. Однак прочан це не лякає. Вони продираються через брудну субстанцію, аби помолитися у воду. Сьогодні в Україні без опадів. Синоптики обіцяють сонячний та прохолодний день, а вночі – морози. Найхолодніше буде на сході. Там стовпчики термометрів опустяться до 2 градусів. На заході країни – 10-12 вище нуля. У південних приморських областях повітря прогріється до 10 градусів. У Києві – малохмарно, 5-7 тепла.